Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Це вас хвилює». І ми з вами сьогодні будемо хвилюватись про виплату пенсії нашим пенсіонерам. А допоможе нам в цьому головний спеціаліст відділу з питань призначення перерахунку та виплати пенсії номер 2 управління Пенсійного фонду України в Центральному районі міста Миколаєва Юлія Петрик. Чекайте. Друзі, телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Юлія Миколаївна, доброго дня. Доброго. Рада вітати вас в нашій студії. І сьогодні в рамках програми «Це вас хвилює» ми будемо з вами і разом з нашими глядачами хвилюватись про виплату пенсії. Я думаю, що хвилюватись немає підстав, тому що зараз ви все по порядку нам розповісте. Я вам пропоную, поки телеглядачі збираються думками, поговорити про права пенсіонерів, які звертаються до Пенсійного фонду. Тому що кожен пенсіонер має якісь права. Будь ласка, про ці права. Так, безперечно, пенсіонери, які звертаються до Пенсійного фонду, мають напевні права. Особи, які звернулися до Пенсійного фонду, вони звертаються до відділу з обслуговування громадян, де їм буде надана інформація, якою вони цікавляться. Також їм можуть надати, якщо пенсіонер вже є, якщо особа вже є пенсіонером, йому надають довідки, якщо їм це потрібно, про розмір пенсії. Також, якщо потрібна якась консультація щодо законодавства, теж вони мають право її отримати безвідкладно і безкоштовно. Пенсіонери також, якщо безкоштовно, підкреслюю. Безкоштовно і відразу вони звертаються, інспектор, розглядаючи їхнє питання, надає повну законну відповідь. Якщо пенсіонеру необхідно, наприклад, довідку про розмір пенсії, довідка видається протягом хвилин 10, тому що треба обробити цю інформацію, підписати у начальника, поставити підписи, печатку і потім уже віддати пенсіонерові. Також пенсіонери мають право на консультації щодо законодавства. Наприклад, якщо пенсіонер працює за спецпосадами, то такі пенсіонери мають право прийти до звільнення з цієї посади до управління і проконсультуватися, чи вистачає у цієї людини стажу, чи який йому потрібно вік для того, щоб... Чи треба йому звільнюватись, так? Так, тому що бувають такі випадки, що людина звільнилася, тобто людина сама собі прорахувала свій спецстаж і якби думає вже, що вона може піти на пенсію. Але не поспішайте, потрібно обов'язково звернутися до управління, щоб вам інспектор міг прорахувати ваш стаж. От, наприклад, це дуже важливо, Юлія. Це важливе питання, тому що у нас з 1 квітня 2015 року законом України про внесення змін до деяких законодавчих актів України номер 213 було змінено вихід пенсії на вислугу років працівникам освіти і медичних закладів. Тобто, раніше, щоб жінка пішла на пенсію, їй потрібно було відпрацювати 25 років по спецстажу і, незважаючи на вік, прийти до Пенсійного фонду як з довідкою оформити пенсію. 25 років трудового стажу і... Спецстаж, який дає право на оформлення пенсії за вислугою років. Якщо жінка, наприклад, в неї не вистачало стажу, то їй давали рекомендацію ще допрацювати. З 1 квітня у нас змінився... З 1 квітня 2015 року потрібно жінкам на 1 квітня 2015 року, для того, щоб піти на пенсію за вислугу років, не потрібно було жінкам 25 років. 1 квітня, якщо не було, наприклад, було там не 25 років, а 24 роки, то на пенсію вона зможе піти за вислугу років уже з 1.1.2016 року, і тоді потрібно буде 25,5 років спецстажу. Також у нас від 24 грудня 2015 року було прийнято ще один закон про внесення змін до деяких законодавчих актів номер 911,
І цим законом, окрім того, що підвищено розмір пенсії, підвищено необхідний стаж 25,6 років. 25 також років і 6 місяців. Так. Їм спецстажу. Спецстажу. І їм ще потрібно, тепер жінки, які хочуть вийти на пенсію за вистогою років, їм потрібно ще, окрім того, як мати спецстажу 25 років і 6 місяців, і ще обумовлено в цьому законі вік, в який мають право ці люди йти на цю пенсію по спецзаконам. От, наприклад, жінки будуть йти у 50 років, які народилися з 1 січня 66-го року по 31 грудня 1966 року, і їм необхідно мати 25 років і 6 місяців спецстажу. За цієї умови вони можуть піти можуть на пенсію, піти, да. Незважаючи на вік. Ні, вік у 50 років. А, 50 от їм 50 років має виповнитися з 1-го 1966 року по 31 грудня 1966 року. Я зрозуміла, 50 років виповнилося, і вона має 25 років і 6 місяців спецстажу. Так. І жінка може вже піти на пенсію. Пенсію, так. Угу. Якщо у неї не буде хватати, не буде недостатньо спецстажу, то вона буде вже йти з 1-го 1-го 67-го року, і вже потрібно буде не 25 і 6 місяців спецстажу, а 26 років спецстажу. Також пенсіонери, які звертаються до управління, мають право, якщо вже в разі, якщо пенсія назначена, вони мають право звертатися до управління, отримати виписки з стажу, який взято в розрахунок пенсії, заробіток теж вони мають право брати. Так як я вже говорила, довідки іноді пенсіонери приходять і беруть довідки на посольство. Щоб за кордону виїхати. Угу. В цьому разі довідка видається не відразу, тому що вона робиться на фірменому бланці, її треба підписати у начальника, зареєструвати. Тобто це потрібно, вони пишуть відповідну заяву, і на це потрібно буде трохи часу. Якщо довідка просто про розмір пенсії пенсіонерів, то в цьому випадку вона видається за 10 хвилин. І я хочу наголосити, що якщо ви є пенсіонером центрального району міста Миколаєва, то ви можете звернутися до відділу обслуговування громадян. Ми знаходимося за адресою місто Миколаїв, проспект Жовтневий, 55Є, на першому поверсі. Ви підходите в любе віконечко, і вас там обслуговує інспектор за тими питаннями, які вам необхідно вирішити. Також пенсіонери, окрім інформації Про розмір пенсії. Так, вони мають право отримувати консультації, так як я вже говорила, ознайомлюватись з матеріалами пенсійної справи. І в цьому вам нададуть кваліфіковану відповідь інспектори. І от головне, що інформація ця, вона абсолютно конфіденціальна. Да. Так, управління пенсійного фонду бере на себе зобов'язання про нерозголошення персональних даних, які знаходяться в пенсійній справі, або документів, які знаходяться в пенсійному фонді. Відповідно до закону України про захист персональних даних від 1.10.2010, номер 2297, ці права захищаються. Управління вживає всіх заходів і технічних, і організаційних щодо нерозповсюдження цієї інформації. Але у пенсійного фонду також є право на надання такої інформації, якщо це необхідно задля національної безпеки, в інтересах національної безпеки, економічного добробутку та прав людини. А також за запитами організації місцевого самоврядування, але у межах їх повноважень. В межах повноважень. Так. Тобто не всі організації можуть звертатись до управління, щоб надали їм якусь інформацію. Вони потрібні мати. Так, це визначено законом. Так, визначено законом. У всіх інших випадках управління може надати інформацію про персональні дані лише за згодою пенсіонера.
Тобто, якщо немає згоди, то ми інформацію надавати не будемо третій особі. І я хочу підкреслити, шановні глядачі, що Юлія Миколаївна зараз сказала дуже важливу річ, адже перш ніж звільнятися з роботи, обов'язково прийдіть до пенсійного фонду і вам треба порадитись, чи вистачає вам стажу для того, щоб отримати пенсію. Юлія Миколаївна, зараз ми говорили про права пенсіонерів, але крім прав, є ще і обов'язки. І мені хотілося б, щоб і наші глядачі почули, що пенсіонери мають не лише права, але ще і обов'язки, як і всі ми. Так, у кожної людини, окрім права, є також певні обов'язки. Щодо обов'язків. Пенсіонерам необхідно повідомляти про всі зміни, які можуть призвести до зміни розміру пенсії. Це стосується насамперед пенсіонерів, які працевлаштовуються. Юлія Миколаївна, будь ласка, вибачте, але в нас є дзвінок, давайте послухаємо, а потім продовжимо про так. обов'язки. Доброго дня, ми слухаємо вас. Можна говорити, так? Здрасте. Добрий день. Доброго дня. Будьте добры, подскажите, пожалуйста, у меня вопрос такого плана. Значит, мужчина выходит на пенсию по возрасту, но у него не хватает стажа. Как быть в такой ситуации? Почему не хватает стажа? Потому что, работая у частных предпринимателей, значит, зарплата как бы ну, официально не выдается, не проводится как бы, а выдается, ну, будем так говорить, как из кошелька в кошелек. То есть нет налогообложения. Как быть в такой ситуации, если уже как бы подошел возраст? Где можно получить какую-то консультацию? Где можно проконсультироваться по стажу? Как быть этому человеку дальше? А підскажіть, будь ласка, є у нього стаж, ви вираховували стаж самі? Скільки стажу приблизно у нього вже є на даний момент? Да, конечно, у него есть стаж приблизительно где-то около 20 лет. Приблизительно. Около 20 лет. Но последнее время, то есть как бы со всеми нашими вот эти вот жизненными проблемами, ситуациями с работами, то есть да, человек как бы трудоспособен, но он не может устроиться так, чтобы его как бы удовлетворяла его заработная плата, к нему подход, то есть все как бы наши человеческие факторы. Но, тем не менее, мы живем, движемся вперед, возраст подошел. Как быть человеку в этой ситуации? Я зрозуміла ваше питання, дякую за запитання. Вам необхідно, я так зрозуміла, що це, мабуть, ваш чоловік, звернутися до територіального управління пенсійного фонду, до відділу з обслуговування громадян, пред'явити трудову книжку, де інспектор подивиться, скільки років, прорахує, скільки років є у нього стажу трудового або страхового. Також, якщо у нього є, як ви кажете, вже більше 20 років, він має вихід у право на пенсію. Відповідно до закону України про пенсійне забезпечення і про закон України про... Ну, є закон України, да, не будемо зараз... Так, виход на пенсію чоловікам після реформи, після 1.10.11 необхідно чоловікам 35 років. Але якщо є стажу 15 років, пенсія буде призначатися. Єдине, що вона буде призначатися в прожитковому мінімумі для непрацездатних членів, для непрацездатних осіб, і цей розмір буде становити ну, приблизно 1074 гривні. Але для цього, ну, щоб надати вам повну відповідь, необхідно, щоб ви звернулися до територіального управління з трудовою книжкою, щоб могли вам ну, розрахувати. Підійти таку, до інспектора. Так. Підійти до віконечку і надати трудову книжку, і вам прорахують. Також є можливість звернутися до управління, вас теж проконсультують. У нас зараз є можливість купувати стаж. Якщо людина... Це як? Звертаються до відділу пенсійного фонду, підскажуть, ну, куди треба підійти, складається договір, і в цьому договорі людина може, я вам, на жаль, не можу, це не мій відділ сказати, ну, скільки але буде, є така послуга, є, ви можете купити. Так, Юлія Миколаївна, вибачте, будь ласка, у нас є ще дзвінок. Доброго дня, ми слухаємо вас. Добрий день. Здравствуйте.
будьте добры, объясните, пожалуйста, если женщина 63-го года рождения имеет стаж 30 лет уже, нету никакого закона, чтобы уйти на пенсию. 1963 года рождения и... Имеет стаж 30 уже лет. 30 лет. 30 лет. У нас після 1.10.11 жінкам для виходу на пенсію необхідно 30 років. Тобто ця жінка має право до виходу на пенсію, але в зазначений вік. Тобто якщо вона 63-го року рождення, це скільки її років? 53. Поки вона не має право виходу на пенсію, тому що у нас, ну, згідно реформи, у нас визначено право виходу на пенсію. І ви можете теж звернутися до управління територіального, і вам просто підскажуть, в якому році ви, ну, зможе людина піти на пенсію. Ну, по цим законам, коли зараз в 60-му році можна тільки. То есть 60 лет, чтобы было. Но Ляшко добивается, чтобы 55 выходили уже женщины. Не, уже, на данный час уже женщины не выходят в 55 років. Я говорю, Ляшко в Верховной Раде добивается. Ну, на данный час змін немає, и в 55 років, на жаль, на пенсию пока уже не, не выходят. Угу. Так що нужно лише за зазначеним графіком. Тобто зверніться і вам підскажуть, коли точно буде право виходу на пенсію. Тому що стаж 30 років вже якби відпрацювали. Ну, може би, знову і зміниться законодательство, і все повернеться к лучшему, і знову в 55 лет или по стажу можна буде виходити на пенсію. Юлія Миколаївна, будь ласка, ми говорили про обов'язки пенсіонерів. Так. Ой, вибачте, але в нас є знову дзвінок. Доброго дня. Ми слухаємо вас. Добрий день. Скажіть, будь ласка, є такий вопрос. Я проработав на крайньому севері 20 років, більше навіть. І, звісно, пенсія більше 3 мінімальних. Підлежить моя пенсія індексації чи ні? Ви знаєте, для того, щоб відповісти, ну, повністю на ваше питання, необхідно бачити матеріали вашої пенсійної справи, з яких складових складається ваша пенсія. Ви є працюючим пенсіонером? Ні. Ви не працюєте. Ну, в будь-якому випадку необхідно звернутися до інспектора, до відділу з обслуговування громадян, для того, щоб інспектор, піднявши вашу справу, міг розглянути документи і надати повну відповідь. Так я вам не можу відповісти, тому що я не знаю складових вашої пенсії. А взагалі пенсія підпадає під оподаткування, так? Є? Так. Якщо пенсії... Ну, якщо ми торкнулися цього питання, Юлія так, Миколаївна, так, будь ласка, якщо пенсії давайте перевищують 3 мінімальні заробітні плати, це сума 4134 гривні. Якщо перевищують, то такі пенсії оподатковуються, тому що пенсійний фонд у нас виступає як агентом, який має право оподатковувати пенсії. Ставка податку пенсії, які перевищують надану суму, це 15%. Юлія Миколаївна, в нас є ще дзвінок. Доброго дня, ми вас слухаємо уважно. Алло. Добрий день. Алло. Да, слухаємо вас. Добрий день. Здрасте. Скажите, вот вы, у меня такой вопрос, вот у меня жена на пенсии тоже, у нее стажа, вот вы только что говорили, что если там есть стаж, то обращаясь к инспектору, он вам по трудовой книжке обчисляет, как, сколько там стажа на пенсию. Вот мы куда не обращались... Ей говорят, к инспектору обращались, дайте справки с той организации, где вы работали. Хотя у нее в трудовой есть, а в этих, вы обращались в этот, в архив. А мы не знаем, где теперь эти организации, как, кто должен их разыскивать, эти организации. Не, ну смотри, какие организации. Так, на жаль... Є організації, які вже ліквідовані, і ці дані можуть бути лише в архівах. І для того, щоб підтвердити, чи дійсно працювала людина на цій, ну, в цій організації на зазначеній посаді, то необхідно якби довідка, тому що іноді, ну, таке, на жаль, буває, що в трудових книжках може не
може, трудова книжка може бути не повністю заповнена. Тобто може бути відсутній номер наказу, від якого числа цей наказ був прийнятий. Може бути відсутня печатка. І, на жаль, ну, якби цей, якщо нема цих даних, то в трудовій книжці, цей запис, ну, знаєте, як просто на бумажці хтось сили. Да, немає ніякої сили. В цьому разі необхідно підтверджувати довідками. І обов'язково. Ви можете звернутися до пенсійного фонду територіального, вам нададуть, вам підскажуть, куди вам треба звернутися, де, можливо, знаходиться архів. Якщо він десь в місті Миколаєві знаходилася ця організація, вам можуть підсказати, де знаходиться архів, щоб взяти підтверджуючу довідку цього стажу. Юлія Миколаївна, у нас ще дзвінок. Доброго дня, слухаємо вас. Алло, ми слухаємо. Я була депутатом чотирьох созивів, депутатом сільської ради, чотири рази вибиралася. І коли йшла на пенсію, так виявилося так, що депутати міських, районних, обласних рад мають право на доплату у пенсії, а сільських рад ні, не мають. А мене запитані тепер, а чому? І, можливо, це якась печатка, бо, наскільки я пам'ятаю, так уже давним-давно я про це чула, що депутати мають доплату до пенсії, якщо чотири рази вибиралися. 16 років працювала отак на совісті. Ви отримуєте пенсію за віком? Так, да, за віком. За віком. А Подождіть, де за віком, а за вислугою років. За вислугою років? Як працівник охорони здоров'я, освіти, як, за якою вислугою років? Здоров'я. Охорона здоров'я. А ви зверталися до територіального управління щодо цього питання, щоб вам підсказали, чи є у вас право на надбавки? Так, да, зверталася. Мені кажуть, що немає. Сільські ради, ті, хто працювали в сільських радах, ті не отримують ніякої доплати до пенсії. Якщо вас хвилює це питання, я можу вам порекомендувати звернутися до пенсійного фонду територіального, написати там звернення, щоб вам інспектор міг письмово надати відповідь на своє питання, щоб у вас була не усна відповідь, а письмово, де буде вам зазначено, згідно яких законів у вас є право або немає права на отримання надбавки щодо того, якщо ви працювали народним депутатом. Дякую. Зверніться до управління і з письмовою. Юлія Миколаївна, є ще одне питання, про яке мені хотілося б поговорити з вами. Це виплата пенсій працюючим пенсіонерам. Так. Ми не закінчили про обов'язки, але все ж таки давайте торкнемось виплати пенсій працюючим пенсіонерам. У нас є ще кілька хвилин, будь ласка. Так, у нас, якщо розповідати про працюючих пенсіонерів, це теж є якби обов'язком пенсіонерів повідомляти про працевлаштування. Це є дуже обов'язковим, тому що якщо пенсіонер не надає інформацію, що він пішов на роботу, то це може призвести до зменшення розміру пенсії або до переплати пенсії. Відповідно до закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України номер 213 з 1.04.2015 року, цим законом передбачено особливі умови виплати пенсії працюючим пенсіонерам. І їм виплачується пенсія в розмірі 85% від призначеного розміру, якщо цей розмір перевищував 150% прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Ця сума на 1.04.2015 року складала 1423 гривні 50 копійок. От якщо пенсія була вища, то ця пенсія виплачувалась у розмірі 85%. Тобто, наскільки я зрозуміла, якщо пенсіонер працює, пенсію він отримує не в повному обсязі. Не в повному обсязі, якщо його розмір буде перевищував з 1 квітня 2015 року 1423 гривні 50 копійок. 17 вересня 2015 року було винесено закон
про внесення змін до Держбюджету України на 2015 рік, і мінімальний розмір для непрацездатних осіб було визначено у розмірі 1074 гривні. І також піднялася ставка для працюючих пенсіонерів, і тепер, якщо розмір пенсії перевищує вже 1611 гривень, то в цьому разі буде не 100%, ну, якби не повний, не повна виплата пенсії, а у розмірі 85%. Це якщо перевищує 1611. 1000 гривень 611. Так. Да. 1611 гривень. Так, так. Тоді буде 85% пенсіонер отримати від цієї суми. А якщо там 1500, 1400, ні. Він буде в повному обсязі да, отримувати. Юлія Миколаївна, на жаль, час біжить дуже швидко, і ми не встигли про все розповісти нашим глядачам. Друзі, ну не хвилюйтесь, ми зустрінемося з вами знову, а сьогодні ми з вами хвилювались про виплату пенсії нашим пенсіонерам. І нам допомагала в цьому головний спеціаліст відділу з питань призначення перерахунку та виплати пенсії номер 2 Управління Пенсійного фонду України в Центральному районі міста Миколаєва Юлія Петрик. Юлія Миколаївна, спасибі вам велике. Друзі, вам спасибі, що телефонували нам і що слухали нас. Не хвилюйтесь, все буде добре. На все добре.